Депутати стаханівці. Чому нова коаліція почала працювати з такою швидкістю? І чи не перетвориться цей парламент на скажений законодавчий принтер? Встати антикорупційний суд іде. Чи почнуться обіцяні посадки після запуску довгоочікуваної вищої судової інстанції? Молоді і зелені. Куди заведе Україну ентузіазм наймолодшого уряду в Європі? Життя без мандата. Як пережили вигнання і зради депутати попереднього скликання? І чи всі змогли адаптуватися до нових реалій? Вижити у протистоянні з монстром. Як Сполучені Штати готувалися до зустрічі зі смертоносним буревієм і якого лиха накоїла стихія? Доброго вечора. В ефірі «Подробиці тижня» і в новому сезоні з Олексієм Ліхманом. Одні називають її скаженим принтером. Інші кажуть, що це добре контрольований конвеєр. Треті, що саме такою і має бути працездатна Верховна Рада. Перші засідання нового парламенту показали, що правила гри в українській політиці остаточно змінилися. Можна довго сперечатися про те, чи на краще така нова епоха в житті депутатів, але що точно зрозуміло, по-старому більше не буде. Всі рішення залежать від однієї фракції – «Слуги народу», на ній відповідно і відповідальність. Чи зможе на це якось вплинути опозиція та чи виграє від цього народ? Спробуємо з'ясувати сьогодні, а почнемо із тих рішень, які вже встигли ухвалити. Парламентська гра знайде 10 відмінностей. Небачена досі картина, заповнені депутатами зала засідань і кулуари. У перші дні роботи нова Верховна Рада точно не схожа на попередню. Навіть сидять у залі обранці по-іншому. Та головна відмінність парламенту 9-го скликання – монобільшість. Трибуна під захистом, голосування по команді і відповідальність – одна на всіх. Як на мене, все ж таки відповідальність була покладена на нашого президента, на нашу партію. Узяти на себе відповідальність «Слуги народу» погодилися відразу. І на другий день роботи вирішили переписати на раз кілька сторінок Конституції. Пропонують змінити 7 пунктів. Що зараз трошки лякає, це швидкість, популізм і така, знаєте, пустота, форма в угоду якості. Монобільшість замахнулась на те, що десятиліттями здавалося непохитним, на депутатську недоторканність. Весь народ України протягом десятиліть перебував в нерівному становищі з народними депутатами. Причому це нерівне становище стосувалося саме притягнення народних депутатів України до кримінальної відповідальності. Як депутати скасовують недоторканність, у залі спостерігає президент Зеленський. Вислуховує слова підтримки і критику. Недотримані процедури, і це дуже прикро, тому що не витримана процедура щодо подання альтернативних законопроєктів, по-перше. Немає висновків головних комітетів, по-друге, і немає висновків науково-експертного управління, по-третє. От ми були б такими дурними, щоб брали би і порушували регламент та законодавчі норми, якщо це така перша обіцянка, яку ми давали виборцям. Ми перевіряли це 3 рази. Немає ніяких порушень. Зрештою, з недоторканністю нардепи попрощалися за лічені години. За основу взяли законопроект авторства Петра Порошенка, додавши зауваження Венеційської комісії. Перша спроба і конституційна більшість за. У депутатів зберігається індемнітет. Вони не будуть нести відповідальності за політичне рішення, за голосування. Але якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину, або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Нічого подобного, ви не так прочитали. Навіть за голосування, за висказування, якщо воно не тільки в стінах Ради, ти несеш, не несеш відповідальність. Якщо я вийшов туди, от, на вулицю, і вам дав інтерв'ю, я вже підлежу за свої висказування, народний депутат, відповідальність. Значить, я повинен думати, щоб не сказати чого-небудь про них плохого. Та поки що депутати матимуть імунітет, а доторканними стануть із нового року. Це намагання створити так, продовжити діяльність, яка подобається людям, напевно, але вона для них є другорядна.
люди перш за все вимагають вирішення питань нагальних. Це припинення війни, це припинення тарифного геноциду. І в нас є законопроекти, які зареєстровані в парламенті стосовно цього. Утім, жодних економічних чи соціальних документів у порядку денному немає. Лише 7 законопроектів президента, які повинні змінити Конституцію. І одразу стає зрозуміло, хто на якому політичному полі грає. Батьківщина охоче підставляє плече слугам народу. У монобільшості пропонують забирати в депутата мандат, якщо той прогуляв третину засідань. У батьківщині сумніваються. Це норма якась розпливчата. Тобто тобі достатньо зранку прийти в 10-й, натиснути кнопку «За» при реєстрації, і далі ти можеш зникнути з зали. І вважається, що ти не прогулював. Натомість «Голос», хоч і проголосував за зняття недоторканності, пішов у цілковиту опозицію до слуг. Мовляв, усі їхні ініціативи надруковані поспіхом. Вони видаються нам фрагментарними, вони видаються не до кінця продуманими. Ми бачимо окремі загрози в окремих нормах, як то обмеження права окремого народного депутата чи депутатки самостійно подавати законопроект. Альтернативне рішення пропонує опозиційна платформа «За життя». В парламенті вона друга за кількістю нардепів. Приміром, щодо норми, яка може закріпити в Конституції пропорційну систему виборів і скоротити кількість депутатів. Де логіка про 300 народних депутатів України? Якщо ми змінюємо виборчу систему на пропорційну за відкритими списками, то логічно, що нам не потрібні відповідні місця для мажоритарників. І ми пропонуємо кількість Верховної Ради 225 народних депутатів. Ну а депутати від партії Петра Порошенка заточені, здається, лише на цькування, яке слуги успішно перекрикують. Та попри тролінг і критику опонентів, монобільшість дисципліновано тисне на кнопки і ухвалює документи. Лише за один день роботи слуги подали на експертизу до Конституційного суду 7 законопроєктів. Раніше такого у Верховній Раді не було ніколи. До прикладу, про ліквідацію адвокатської монополії або щодо права президента призначати керівників НАБУ та ДБР і створювати регуляторні органи. Ми законопроекти ці не приймаємо в цілому, ми не приймаємо їх навіть в першому читанні, ми їх приймаємо до розгляду і направляємо до Конституційного суду на висновок. Тобто це абсолютно технічна процедура, а що вже скаже Конституційний суд, тоді будемо дивитися зміст. Та головне, що показав перший тиждень роботи, навіть не кількість ухвалених документів, а розуміння, що за один день можна змінити парламентські правила гри, які існували 28 років. Ірина Баглай, Катерина Лисенко, Максим Чеблін. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». А от чого не відбулося у новій Верховній Раді, так це істотних змін у розкладі роботи депутатів. Згадайте, що однією з претензій до парламенту попереднього скликання було те, що народні обранці працювали в залі засідань лише кілька тижнів на місяць, та й то не щодня. От і в новій Раді буде те саме. Якщо поглянути на календарний план проведення сесії, розміщений на сайті Ради, пленарних тижнів також 2 на місяць. Вони позначені жовтим, ось ви бачите. Є тижні для роботи з виборцями в округах і в комітетах. Цікаво, чи будуть депутати, як і в попередні, використовувати цей час просто для відпочинку або для ведення свого бізнесу. Щоп'ятниці, як і раніше, заплановані години спілкування з урядовцями. Тепер давайте запитаємо в наших гостей, як вони оцінюють ось таку нову епоху в житті Верховної Ради. Володимир Фесенко, політичний експерт, а Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права, приєднуються до нашого ефіру. Дякую, що прийшли. Вітаю вас. Добре, пане Володимире, давайте почнемо з вас. У вас які відчуття від нової ради? Як би ви її назвали? Скажений принтер, контрольований конвейер, можливо, атракціон небаченої до цього продуктивності. Що ви думаєте? Поки що це ефективний інструмент в руках президента Зеленського, який намагається відповідати його стилю. А це стиль бліцкригів. Швидка і яскравий результат. Наскільки довго цей інструмент буде просто інструментом, як ви вважаєте? Ну, я думаю, що як мінімум півроку точно. А далі, якщо не буде розколів, або от, якщо, наприклад, з'являться такі інструменти, як відкликання депутатів, що раніше анонсували, то це буде дисциплінувати депутатів його фракції і далі. Але все рівно якісь відцентрові тенденції будуть проявлятися неминуче. Я думаю, що така точка, де це проявиться, це бюджетний процес. Зрозуміло. Богдане, ви конституціоналіст у нас, так? Давайте поговоримо, як вправно зараз і відповідно до закону та до норм Конституції працює цей інструмент, про який говорить Володимир. Перші рішення, перші потуги змінити Конституцію, як ви їх оцінюєте з правової точки зору, і додасть це, чи відніме від
рейтингів, скажімо, президента, як ви вважаєте? Ну, перед там 7 законопроєктів, тому кожен з них оцінювати це буде достатньо довго. Я по двом таким іншим моментам пройдусь. Перше, що дійсно, це є бліцкриг певною мірою. Друге, з чим я не погоджуюся, відкликання вони вже почали робити. Вони це роблять не через зміни до Конституції. Вони підміняють це через в проєкті закону номер 1038, через регламент вони вводять те, що депутат буде втрачати свій мандат у випадку рішення вищого партійного керівництва відповідної фракції. Зараз цього в Конституції немає, але на рівні закону вони це закріпляють. Так, вони зараз роблять для всіх, обраних за партійними списками, обраними від партії по одномандатним мажоритарним округам. Тобто, фактично, коли ми говорили про те, що це дуже розрізнена фракція, але для неї її треба буде якось скеровувати, для цього говорили такі інструменти. Своє керівництво в Генеральній прокуратурі, в органах правопорядку, скасовано депутатське недоторканність, імперативний мандат. Ми зараз бачимо, що до цього, в принципі, все майже підійшло до кінця. З другої точки зору, з приводу внесення змін до Конституції, мені не подобається підхід. Тобто, можу сказати так, що декілька законопроєктів були позитивними. Декілька я негативно не підтримую. Абсолютно. Коли ми говоримо про те, що у нас виходить спікер і у нас виходить прем'єр і говорить, що ми досі живемо в парламентсько-президентській республіці, законопроєкт, в якому у нас, перепрошую, ДБР, голови, НАБУ і створення незалежних регуляторів, все під президентом, це вже не про парламентсько-президентську республіку, це про президентсько-парламентську. А коли у президента є 254 мандати, коли у нього свій уряд, який, ну, не знаю, можливо, когось, ну, він такий, скажімо так, зовсім є сумніви стосовно того, що він зараз об'єктний. З огляду на це перетворює де-факто президентську республіку. Президентська республіка має плюси свої. Тобто це модель. Вона може бути позитивною, негативною. Ну, грубо кажучи, але це треба обговорювати, треба вийти і визнати. Ми будуємо президентську республіку. В цьому випадку тоді ми будемо це сприймати по-іншому. І, власне, ці зміни на Конституцію так направлені. Заважу, що народу все ж таки без різниці, в якій країні він живе, аби він жив краще. Так? Цього вимагають від нової влади. Щодо депутатської недоторканності, про яку ви щойно заговорили, от механізми її прийняття. Ви вірите в те, що з 1 січня депутати вже будуть недоторканими? Чи все ж таки Конституційний суд ще може втрутитись і скасувати цей указ? Стосовно того, як працює Конституційний суд по строкам, ні, не вірю. Стосовно того, чи запрацює вона з 1 січня, для цього треба змінити закон про статус народного депутата, Кримінально-процесуальний кодекс. Вони це зроблять, це не є проблема. Тому я вірю з того, що вона з 1 січня запрацює. Стосовно порушень процедури, там було три питання, пов'язані з тим, що перше, засідання комітету в несесійний період. Друге, є питання, чи можна було голосувати те голосування 29 серпня на першій сесії. І третє, основне, чи можна було взагалі перереєструвати законопроєкт. Чи є зачіпки Конституційного суду? Є. Зрозуміло. Але вони не дуже потужні. Пане, але є. От ми все обговорюємо, почали обговорювати діяльність Верховної Ради, але все ж таки це схоже на обговорення лише депутатів зі «Слуги народу». У мене цілком логічне питання. Чим будуть займатися члени інших фракцій? Чи буде від них хоч щось, бодай, залежати у наступному у цьому скликанні? Якщо можна, я додам по Конституційному суду. Суто політичне. Я сумніваюся, що Конституційний суд піде всупереч громадській думці і президенту, який має таку владу. Ну, як із позачергового. Ну, це залежить від тієї влади, якою вже буде... Безумовно. І ситуація з рейтингами президента на момент розгляду питання. Щодо інших фракцій. Дійсно, зараз ненормальна ситуація в тому, що правляча партія може просто не звертати увагу на іншу позицію політичну. Хоча там різні опозиційні є фракції. І це ненормально, тому що демократія – це узгодження різних інтересів. Суспільство різноманітне. І треба узгоджувати, компромісно узгоджувати різні інтереси. Як діяти тоді опозиційним фракціям? Через громадську думку. На мій погляд, це єдиний ефективний інструмент впливати, організовувати кампанії. До громадської думки не завжди, а іноді президент все ж таки прислухається. Так що от таким чином можна ще впливати. Я правильно розумію, що вони повинні виходити на вулиці, організовувати протести і мітинги? І це не тільки активні інформаційні кампанії. Якщо це буде не позиція тільки однієї фракції, а різних верств, різних політичних угруповань. А можливо підтримка цих фракцій знадобиться тоді, коли «Слуга народу» перестане бути такою монолітною? Як ви вважаєте, розкол може бути у самій «Слузі народу» і коли це може бути? Ну, по-перше, підтримка інших фракцій може знадобитися, коли доведеться ухвалювати конституційні зміни. Да, тому що автоматично це не буде. Це от один раз пройшло, по скасуванню депутатської недоторканності, по інших питаннях буде складніше. Щодо врахування інших позицій, я думаю, все ж таки
тут є можливість впливати і домовлятися, але тут потрібні різні механізми. Не тільки громадська думка, але і домовляння всередині парламенту. Пане Богдане, дуже коротко. Ви вірите в те, що кількість депутатів може скоротити до 300 або і менше? Є і такі ідеї. І якщо таке рішення проведуть у стінах Верховної Ради, чи буде це приводом для скорішого розпуску Верховної Ради? Я вірю, що це можливо, тому що станом на зараз це можливо. Якби треба було сьогодні голосувати за це остаточно, скоріше за все це відбулося. Чи відбудеться це в лютому місяці, я не знаю, не можу прогнозувати, що буде відбудеться в лютому. Стосовно, чи буде це підстава для розпуску парламенту, чисто з юридичної... Я говорю про політичну підставу. Я розумію, чисто політичні підстави, залежить від тої ситуації, яка буде розвиватися після лютого. Грубо кажучи, якщо навіть по цій конституції слуга почне складати мандати несподівано, Верховна Рада менше 300 Пане депутатів не можна розпускати. Я розумію. Так. Але з іншої сторони тут з'являються просто інші підстави. Вони ж запитали не стільки з юридичної точки зору, тому що зараз у нас є чіткі норми Конституції, які начебто порушувати не можна. Але практика показує протилежне. Ну так, може бути все, що завгодно. Да. Ми живемо в епоху неочікуваних рішень. Неочікуваних подій. Дякую вам за цю розмову. Володимир Фесенко та Богдан Бондаренко відповідали на мої питання. Ми з вами продовжимо. Спробуємо, давайте, підсумувати всі ті зміни для Верховної Ради, що вже запропонували «Слуги народу». Яким може стати парламент, якщо оце все, що вони хочуть, втілити в життя? Олена Зоріна про Раду майбутнього далі нам розкаже. Тиха революція в парламенті. Питання, що витає в повітрі, якою буде Верховна Рада? Змінити все вже цієї осені. Трейлери з такою назвою давно крутять на Банковій. Місце дій – парламент. Його збиратимуть ніби новий пазл. Планують змінити все. Кількість депутатів і навіть умови, за яких їх позбавлятимуть мандату. Та чи вийде, побачимо вже взимку, коли за ці зміни голосуватимуть остаточно. Це в нас пазл дитячий, і збирати його доволі легко. У політичних реаліях усе значно складніше. Перший фрагмент – зняття з обранців недоторканності. То не стіни з куполом перебудувати, а наче фундамент перекласти. Коли ти недоторканий, в тебе немає мотивації, в тебе є якийсь особливий статус. 87% населення підтримують зняття недоторканності. Якщо депутат скоїв злочин, наприклад, скоїв ДТП, і його от на місці мають затримати, то раніше такої можливості не було. Раніше була процедура там терміном десь місяць, за який цей депутат збирав собі, не поспішаючи, свої манаточки і їхав собі відпочивати на якісь Канари. І хоча голосування за зняття недоторканності пройшло як по маслу, підстави для оскарження все ж таки є. Перша – це порушення регламенту. У нас законом заборонено комітети збирати в міжсесійний період, якщо це, звичайно, не є позачергова сесія. І цим обов'язково скористаються, про що вже заявили опозиціонери. Наступного тижня готують подання до Конституційного суду. Мова йде про подання до Конституційного суду 45 народних депутатів. На цьому місці ситуація полягає в тому, що у ПЗЖ 44 депутати, які єдині, хто не підтримали всю цю історію. Не можна стверджувати, що Конституційний суд не може зіграти свої ролі. Єдине питання, коли як до 20-го року, до січня 20-го року, коли, наприклад, щодо депутатської недоторканності норма вступить в дію, чи після, але тоді буде такий правовий вакуум. Парламентсько-реформаторський пазл стає складнішим. Кількість недоторканих депутатів планують ще скоротити до 300. В німецькому парламенті понад 600 депутатів. Депутатів має бути достатньо для того, щоб, якщо є 27 комітетів, як було до того, якщо зараз трішки більше 20, в кожному з них була належна кількість депутатів. Штат українських обранців справді роздутий, вважають одні експерти, та їм заперечують інші. Мовляв, формули, за якою можна вирахувати оптимальну кількість депутатів, не існує. У нас 450 обранців формувалося ще в 91-му році, так, виходячи з квоти, там приблизно один депутат від 100 тисяч виборців. А на той момент у нас було десь 52 мільйони мешканців. Тому зрозуміло, що зараз кількість українців, на жаль, скоротилася. Чому до 300? Давайте до 95. Давайте до 8 чоловік. Давайте до 250. Де критерій? Критерію немає. Та кількість насправді не має значення, кажуть попередники. Головне – якість. Можливо, варто подумати про двопалатний парламент.
Можливо, варто розділити повноваження між депутатами-мажоритарниками і депутатами, які займаються питаннями загальної стратегії. І ще один фрагмент нашого парламентсько-реформаторського пазла, певно, найболючіший. Це покарання за кнопкодавство і прогули, аж до позбавлення мандата. Те, чим грішать обранці з року в рік. Леонід Ємець вже не депутат, але в минулому теж пропонував санкції для прогульників. З мітлою на вулицю, і повірте, там ці олігархи бігали як вжарені з цією ініціативою. Казали, ну що ти робиш, це ж, ну як же ж так, ми ж такі зайняті люди. Але тоді депутати не захотіли самі себе покарати. А нинішні санкції експерти називають надто суворими. І підозрюють це не просто так. Це можна застосувати для того, щоб тримати в таких їжових рукавицях свою фракцію Зеленському. Оскільки тоді можна підвісити майже кожного будуть, хто там буде намагатися, скажімо так, відхилятися від генеральної лінії партії, по суті, позбавити мандату. Логічно вводити адміністративні санкції. Це можуть бути, зокрема, позбавлення депутатської зарплати. Щодо позбавлення мандату, таких прецедентів дуже мало, і в європейських, ну, і в країнах ЄС вони відсутні. Можливо, тому, що в європейських країнах депутатів нема за що карати. Чи існує за кордоном, приміром, кнопкодавство? Онлайн-енциклопедія в англійській версії пояснює цей феномен як український. Невже це винятково наше явище? Запитуємо в Марка Демесмакера, в минулому бельгійського журналіста, а останні 15 років політика. Я був членом фламандського парламенту, тепер сенату. До цього Європарламенту і не пам'ятаю такого. Був лише один випадок у Європарламенті, коли на цьому зловили одну депутатку, і вона була покарана. Зловили на кнопкодавстві в Європарламенті депутатку від Франції Марін Ле Пен. Було це 2015-го. За Ле Пен проголосував колега. І це стало величезним скандалом. Депутатка втратила частину зарплати, а головне – репутацію. А от депутатська недоторканність, навпаки, поширена практика майже у всій Європі. Недоторканність завжди була важливою, як на мене. Але той факт, що в Україні стільки дискусій з цього питання, означає, що певні депутати зловживали цим імунітетом. Недоторканність була створена для того, аби політики могли вільно висловлюватися і не потрапити за це під суд. У чому наміри українського президента, схожі із західними, так це у спробі скоротити чисельність парламенту. Такі дискусії зараз точаться і у Франції. Бельгія через це вже пройшла. Там зменшили кількість крісел у фламандському парламенті. Хочуть відкоригувати і склад інших. Для такої маленької країни, як Бельгія, не потрібні 500 депутатів. На 10 мільйонів населення це забагато. Скорочують і депутатські пільги. Для народних обранців давно немає ні спеціальних лікарень, ні баз відпочинку. Ні-ні, єдиний привілей, який у мене є – проїзний на потяг. Я можу користуватися потягом та громадським транспортом безкоштовно. Нам не надають авто чи водіїв, ніяких квартир. Зрештою, у нас немає потреби у цьому. Країна маленька. До Брюсселя можна доїхати з будь-якої точки Бельгії за 1,5 години. Можливо, і в Україні депутати колись їздитимуть на роботу лише громадським транспортом. Та поки із дисципліною і марнотратством таки варто навести лад. Шанс, що в майбутньому доторкані та дисципліновані засідатимуть під куполом, як ніколи, реалістичний. Бо влада обіцяла. Це світова зміна, коли, прийшовши до влади, популісти, якось Трамп, той же, вони починають скрупульозно виконувати те, що вони понаобіцяли. Тому якраз я не виключаю, що ця тенденція до України докотилася. Набагато простіше якраз змінювати Конституцію, ніж там піднімати пенсії, зарплати чи знижувати тарифи. Тепер слово за Конституційним судом. Тоді й буде зрозуміло, чи складеться цей пазл із новим парламентом. Олена Зоріна, Олена Абрамович, Оксана Сергієнко, Василь Миновщиков, Вадим Свиридонов та Євгеній Камінський. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Доведеться суду займатися і справою про телебачення. Хоча й неконституційному, але цей факт не робить процес менш помітним і важливим. Цього тижня Нацрада з телебачення і радіомовлення розглянула питання про телеканал News One. Незважаючи на протести журналістів, Нацрада постановила винести попередження News One та звернулася до суду, щоб анулювати ліцензію каналу. Розгляд цього питання відбувся в дуже конфліктних умовах. Дехто намагався перетворити засідання на мітинг. Можливо, це також вплинуло на таке рішення регулятора.
вчора. Колектив NewsOne звернувся по допомогу і захист до голови Європейської ради Дональда Туска та міжнародних журналістських організацій. Продовжуємо обговорювати перший політичний тиждень нового сезону. Тепер з Юрієм Бойком, співголовою партії «Опозиційна платформа за життя». Юрій Анатолійович, я вас вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Ну що, як вам враження від нової Верховної Ради, від перших ухвалених рішень? Ну, пока удаются простые решения, которые не требуют особого осмысления, которые поддерживаются людьми. И это вот некий такой пиаровский ход, продолжение шоу, вот оно продолжается. Но вот дальше что происходит? Вот следующие две пленарных недели. И вот я специально захватил в студию перечень неотложных законов, по мнению президента, которые должен рассмотреться. Их 67. Но когда мы начали их анализировать, мы поняли, что это вообще какое-то издевательство. Потому что, ну, например, как можно считать неотложным закон, который называется «Внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення охорони прав на компонування напівпровідникових виробів». Или второй «Внесення змін до законодавчих актів України щодо вдосконалення правової охорони географічних назв». При том, что сегодня в стране ключевые вопросы не решены. Люди требуют прекратить тарифный геноцид, люди требуют мира, люди требуют социальной поддержки, контроля за ценами. Вот вносятся такие законы, которые мы считаем, и там таких очень много, это только два привел. На самом деле я считаю, что просто идет отработка экспертами грантовых организаций своих грантов, и вот они вносят то, что считают нужным, но это абсолютно неинтересно людям. И скоро будет ясно, что парламент работает начинает не над тем, что нужно для граждан Украины. Зараз правляча коаліція вирішила дуже швидко, незважаючи на критику опонентів, просувати зміни до Конституції. Як ви вважаєте, навіщо роблять це саме зараз? Навіщо у такий пришвидшений спосіб? Ну, поки є монолітне більшість, поки їх там як-то цементували, поки нічого не поняли, що їх використовують просто як кнопкодавів, от намагаються провести якісь речі, які укріпляють власть президента. Но на самом деле это очень пагубный путь, потому что вот такая демонстративная централизация или узурпация власти, она, как правило, приходит к быстрому разочарованию людей в том, кого они выбрали, и дальше начинается процесс уже охлаждения и снижения доверия, а это очень опасно. Запрацював у нас новий уряд. Одна з перших таких гучних обіцянок – це зняття мораторію на торгівлю землею. Як ви вважаєте, чи вдасться владі це зробити і яким буде ставлення до цього населення України? От навіть анонсування зняття мораторію на продажу землі і якогось прийняття закону о ринку землі привело к реальній паніці в селі. Тому що ті фермери, з якими я розмовляв, они мне рассказали, что уже начинают вырезать коров. Заморозили инвестиции в развитие инфраструктурных объектов, которые собирались развивать. Потому что все не понимают, никто не понимает, как будет работать этот рынок. Президент страны анонсировал, я считаю, нереальные сроки для создания этого закона. В его разработке участвует только Всемирный банк. Отсекли всех отечественных инвесторов, фермеров. И то есть создается такая кулуарная какая-то разработка, которая может быть очень опасна, потому что архичувствительная тема, люди не понимают, что такое рынок, люди должны участвовать в этом. Нельзя такие законы принимать без обсуждения в обществе, без референдума, и, естественно, это нереальные сроки. Поэтому даже само анонсирование вот, ну, уже привело к панике. И там очень много вопросов возникло сейчас в связи с этим. Відкриття ринку землі – це взагалі одна з вимог Міжнародного валютного фонду. Вже наступного тижня до нас приїде місія МВФ. Уряд планує з нею затвердити нові пункти співпраці, нову програму цієї співпраці. Як ви вважаєте, наскільки вона може бути вигідною для України цього разу? І що ще ми можемо запропонувати, крім ринку землі? Вона повинна бути вигідна. В першу чергу, кредит треба брати, коли він вигоден тобі, а не тим, хто його дає. І це правило було нарушено предыдущей властью. Я надіюсь, сьогоднішня власть, вона цього збіжить. Тому що ті умови, які давались, і які, в принципі, привели до енергетичної бідності всю країну, вот это следствие псевдодоговоренности с МВФ, которые привели к бедности людей. Поэтому надо избегать этого, надо в первую очередь ставить национальные интересы во главу угла, а потом уже кредиты брать, которые
причем целевым назначением, на повышение эффективности существующей системы жизни. Середина вересня, взагалі, це час презентації уряду у Верховній Раді нового проєкту бюджету. Як ви вважаєте, чи впорається цей уряд вчасно? Все ж таки, нещодавно вони приступили до роботи. І наскільки соціальним він може бути? Я вже анонсовано, що бюджет буде представлений 20 сентября. Я сподіваюся, що він буде соціально орієнтований. Во всякому випадку, ми будемо за це виступати. Ми розуміємо, як це потрібно зробити. І наші колеги в бюджетному комітеті будуть відстоювати саме цю позицію. А не то, как было раньше, когда строили полицейское государство с бедным населением. И выплачивали силовикам, выплачивали чиновникам, администрациям, а люди, которые действительно требуют поддержки страны, они оставались без нее. Поэтому мы за такой подход. Мы за справедливый социальный бюджет. Ну, чекати вже недовго, подивимось, які цифри нам підготують. Юрій Анатолійович, я дякую вам за ці відповіді. Гостем програми був Юрій Бойко, співголова партії «Опозиційна платформа за життя». Ми ж продовжуємо подробиці тижня, і ось які теми обговоримо далі з вами в нашій програмі. Молоді і зелені. Куди заведе Україну ентузіазм наймолодшого уряду в Європі? Життя без мандата. Як пережили вигнання і зради депутати попереднього скликання? І чи всі змогли адаптуватися до нових реалій? Вижити у протистоянні з монстром. Як Сполучені Штати готувалися до зустрічі зі смертоносним буревієм і якого лиха накоїла стихія? Так само швидко, як ухвалювали проєкти змін до Конституції, депутати затвердили і новий уряд. Спочатку прем'єра Олексія Гончарука, а потім і міністрів. До речі, кількість міністерств скоротили. Хтось за що тепер відповідає в державі, дивіться далі в нашій довідці. Наймолодший у Європі – це про новий український кабінет міністрів. Середній вік урядовців – 39 років. І це своєрідний рекорд. Для порівняння, середній міністерський вік у Європі – добряче за 50. Причому тренд на молодість задає сам український прем'єр Олексій Гончарук. Йому – 35. Його віце-прем'єру, міністру цифрової трансформації Михайлові Федорову – взагалі 28. І він – наймолодший міністр Європи. Інша особливість українського уряду, окрім зеленого віку – політична недосвідченість. Окрім двох міністрів, які залишилися з попереднього уряду, очільника МВС Арсена Авакова та Мінфіну Оксани Маркарової, більше ні в кого немає досвіду державного управління. Натомість у багатьох за плечима успіхи бізнесові або громадські. І всі вони – люди команди Володимира Зеленського, обіцяють реформи. І перша зміна відбулася одразу із призначеннями. Міністерств стало менше. Зараз їх 14. Деякі перейменували, деякі об'єднали. Приміру, Міністерство економіки і торгівлі з агрополітикою. Міністерство екології тепер єдина структура з міністерством енергетики. Міністерство культури, молоді та спорту тепер теж одне. Натомість з'явилося й нове міністерство цифрової трансформації. Поменшилось самих урядовців. Віце-прем'єрів тепер лише два. А от що і як будуть вирішувати нові урядники на своїх зібраннях, українці вже не побачать. Засідання Кабміну будуть закриті для журналістів, щоб ефективності було більше, а радянської показухи менше. Натомість міністри виходитимуть на брифінги. До речі, від сьогодні відходить у минуле інша кабмінівська традиція. Більше не будуть друкувати блокноти із золотим тисненням за державний кошт. А ще новий прем'єр обіцяє зробити саму будівлю Кабміну відкритішою і навіть влаштував для цього промо-тур. Проїхався коридорами на самокаті. Як працюватиме новий уряд та на що здатні нові міністри, ну, скоро побачимо. А от про що вже можна говорити впевнено, наш головний інвестор зберігає ефективність і щедрість. Українські заробітчани за 7 місяців цього року вже переказали з-за кордону коштів у іноземній валюті на 13% більше, ніж торік. Загалом на суму 106 мільярдів гривень. Додайте до цього ще й гроші, які українці завезуть на батьківщину особисто. І можна сказати, що держава точно отримає непогану фінансову подушку безпеки і цього року. І саме з цієї теми ми почнемо розмову з нашим гостем Олегом Устенком, економічним експертом, президентом Гарвардського клубу України та радником президента Зеленського. Пане Олеже, як завжди, радий вас вітати у цій студії. Дякую, що завітали. Yes. Ну, от дивіться, щороку заробітчани переказують в Україну мільярди доларів. Безумовно, з однієї сторони це непогано, але все ж таки було б краще, якби ці люди працювали, все ж таки повернулися і працювали на рідну державу. Так? Що потрібно? Чи здатний новий уряд повернути цих заробітчан додому? Як швидко він це може зробити? І які укази, які рішення для цього потрібні? Ну, во-первых, все, что должно быть подвязано на возвращение этих людей, это, конечно, темпы нашего экономического роста, с одной стороны.
С другой стороны, то, что декларирует правительство, то, что мы должны расти 5-7% в год, это такая достаточно хорошая, амбициозная цель. Но вместе с тем важно еще то, что называется инклюзивность роста. Важно, чтобы результаты вот этого роста 5-7% распределялись относительно равномерно между всеми участниками процесса, а не выходило так, что там 5-6-10 наиболее богатых семей украинских получают большую часть вот этого прироста. Поэтому, конечно, статистика вроде как и неплохая, когда перечисляют заработчане деньги домой. Но я согласен, абсолютно очевидно, что задача стратегическая должна быть как минимум в том, чтобы остановить отток нашей рабочей силы за пределы страны. Потому что все-таки не забывайте, что когда уезжает рабочая сила, то это означает, что потенциально у нас идет снижение темпов экономического роста. Я имею в виду то, что мы не доберем тот экономический рост, который могли бы иметь. Если бы эти люди оставались здесь, с одной стороны. С другой стороны, в общем, это означает, что они недовольны жизнью здесь. И вот это основная проблема. Але ми знаємо ті моменти, ті побажання людей, да, від виконання яких вони стануть залишатися, да, як ви кажете, щоб вони стали довольними. Це стабільність споживчих цін, збільшення зарплат. Це те, про що говориться в усіх соцопитуваннях. Створення нових робочих місць. Ну, іншими словами, це якесь соціальне покращення життя у нашій країні. Як ви думаєте, коли можливий так подібний ефект від зростання економіки України, який нам обіцяють, наступного року, перших якихось уже, можна результатів чекати чи ні? Я думаю, що да, ми вправі ожидати з вами увеличение достаточно быстрое темпов экономического роста. За счет чего это может происходить? За счет чего украинскую экономику можно воспринимать как мяч, который опустили под воду? И если ты его отпустишь, он не просто выплывет на поверхность, он может подскочить над этой поверхностью. У нас огромный теневой сектор экономики. В этом году мы произведем порядка 130 миллиардов долларов на свету и около 65 миллиардов или около того, в долларовом эквиваленте, это то, что производится в теневом секторе экономики. Представьте, что если вы улучшаете условия для ведения бизнеса, часть экономики будет детенизироваться. Например, если мы достигнем, скажем, показателя такого, который самый плохой в Европейском Союзе, в Венгрии, это порядка четверти экономики находится в тени. Это означает, что мы с вами можем высвободить ресурс, скажем, около 30 миллиардов долларов. Что такое 30 миллиардов долларов? Это как минимум плюс еще где-нибудь 6 миллиардов долларов дохода в наш государственный бюджет. 6 миллиардов долларов, это означает, что мы можем не иметь дефицита государственного бюджета, а можем войти в зону профицита. Тогда, конечно, возникает вопрос, а может быть, нам и не нужна какая-то дополнительная другая финансовая помощь. Но все это будет просто словами, если ты не будешь... Про додаткову фінансову допомогу наші урядовці вже говорять. Вони говорять, що нам, звичайно, поки ще потрібен ще один транш, ще одна програма співпраці з Міжнародним валютним фондом, але вони настільки вірять в свої економічні успіхи і реформаторські, що кажуть, що ця програма буде останньою. Наскільки ви розділяєте їх оптимізм, це перше питання. І чи дійсно ми зможемо в найближчий час злізти з фінансової голки МВФ? І друге питання, а що захоче МВФ і що ми можемо їм запропонувати за ось цей, як начебто, останній транш? Я бы вот что сказал. У нас опыт все время в Украине не очень такой позитивный сотрудничество с Международным валютным фондом. Но я приведу достаточно примеров из жизни современной, когда программа открывалась с Международным валютным фондом и делалась так быстро и так качественно в стране. Например, в Исландии после кризиса 2008-2009 года, что программа, рассчитанная на 4 года, могла закрыться, например, на 2,5 года, и она больше не нужна была. То есть программа-то сотрудничества с Международным валютным фондом, которая миссия на следующей неделе прибывает в страну, она рассчитана, ну, прежде всего на то, чтобы дать возможность передышки. Не забывайте, что у нас идут большие выплаты. Как минимум, открытая и непокрытая потребность на следующий год составляет порядка 10 миллиардов долларов, из которых около 5 миллиардов долларов это долги, которые мы должны возвращать. Поэтому, когда говорят, что у нас с долгами все нормально, то это так, если ты смотришь чисто технические соотношения долга, объема долга к ВВП страны. Но если ты смотришь, сколько ты платишь за обслуживание этого долга, то это практически чуть выше даже, чем 4% нашего внутреннего валового продукта. То есть Международный валютный фонд нам нужен, а, из-за денег, б, в общем-то, у них есть экспертиза, которая необходима для нас, и в
почему было бы неплохо начать программу с Международным валютным фондом? Потому что это даст возможность разблокировать для нас финансирование или кредитование по другим источникам. И тоже, я думаю, например, о частном секторе, который нуждается в финансировании. Им нужны деньги, деньги изнутри страны дорогие. Они хотели бы брать их где-то за... Пане Олеже, але все ж таки, я вас питав, чи розділяєте в оптимізм нової влади. Дуже коротко. От ваш прогноз. Якщо все буде зроблено правильно, так, як потрібно, через скільки років Україна зможе відмовитись від допомоги МВФ? Я би сказав так, що якщо ми дійсно зможемо відпустити цей м'яч, який зараз утримується, фактично приблизно скільки? Я би вважав, що 3-4 роки ми б могли завершити програму з Міжнародним валютним фондом і не нуждатися в дополнительному... Ми кажемо МВФ, дякуємо, але гудбайм. Далі ми вже попливемо самі. Ми вполне можемо це зробити. Хочеться, щоб так би було. Дякую вам за ці відповіді, дякую, як завжди, за те, що ви просто говорите про складні економічні речі. Олег Устенко, економічний експерт, президент Гарвардського клубу та радник Володимира Зеленського, відповідав на мої питання. Дякую. Новий уряд встиг ухвалити вже і перше дуже суперечливе рішення – звільнив Віталія Кличка з посади голови Київської міської державної адміністрації. Я нагадаю, Кличка призначили іще 2014-го, і це було фактично лише автоматичне, формальне рішення, оскільки закон зобов'язує президента призначати на посаду голови міської адміністрації обраного киянами мера. Після зміни влади в Офісі президента недвозначно дали зрозуміти, що трактують цю норму закону якось по-своєму. Уряд Гройсмана таке нове бачення не поділяв, а от уряд Гончарука погодився. Проте офіційно не кажуть, кого саме хочуть призначити замість Кличка. Ми запитали самого Віталія Кличка, як він ставиться до цього рішення, і ось що відповів мер столиці. Я можу сказати чітко, за цим стоїть боротьба за владу. Це нормально, нічого поганого нема, але потрібно не порушувати закон, не порушувати ключові наміри децентралізації, що це навпаки, коли забирають повноваження і насаждають людину зверху, і забирають право у киян обирати людину. Якщо вам потрібно свою людину поставити, будь ласка, законний демократичний спосіб. Вибори. І він зможе відповісти на всі питання. І кому це потрібно? Тим, хто бореться за владу. Але я одне можу сказати. Я за крісла не тримаюсь. Я за посади не тримаюсь. Я борюсь зараз за право киян обирати людину, яка виключно відповідальна перед ними. А не присаждати людину зверху, яка відповідальності перед громадою несе, а відповідає тільки перед тією людиною, хто його призначив на цю посаду. Тому... Якщо ми говоримо про самоврядування, це порушення ключових принципів. Самоврядування, децентралізації. Такого не потрібно бути. І двовладдя, дуалізм в місті Києві ні до чого хорошого не приведе. Це було в часи Януковича, коли представника від партії регіонів кияни не хотіли обирати мером. Мера усунули, поставили пана Попова керівником адміністрації. І місто Київ жило майже три роки без мера. Кияни не полюбляють, коли їм прибирають право обирати і насаждають людину. І чим це закінчилось, коли пана Попова призначили, ми знаємо. Закінчилось тим, що люди, кияни, в першу чергу, вийшли на Майдан. Я не хотів би такі паралелі проводити. Кияни – свободолюбиві люди, і коли у них забирають демократичне право обирати людину, це не питання про Кличка, це ключові принципи. Це може закінчитись недобре. Я за посаду не тримаюсь, я за крісло не борюсь, я борюсь за право киян обирати демократичним методом владу, яка звітна виключно перед киянами. До речі, днями з'явилося й офіційне звернення голів депутатських фракцій Київради до Володимира Зеленського. Просять призначити саме Кличка на посаду голови Київської міської держадміністрації. Наголошують, згідно із законом, для цього достатньо вже одного того факту, що Кличка обрали мером на чергових виборах 2015 року. Стати антикорупційний суд іде. Чи почнуться обіцяні посадки після запуску довгоочікуваної вищої судової інстанції? Життя без мандата. Як пережили вигнання із ради депутати попереднього скликання? І чи всі змогли адаптуватися до нових реалій? В
вижити у протистоянні з монстром. Як Сполучені Штати готувалися до зустрічі зі смертоносним буревієм і якого лиха накоїла стихія? Бунт проти Джонсона. Як англійський парламент оголосив війну прем'єрові і наскільки болючим для Великої Британії може стати Брекзит? Ви дивитесь подробиці тижня, ми повертаємось у прямий ефір. Усі політичні гравці та зацікавлені журналісти вже кілька днів намагаються з'ясувати деталі ситуації навколо Володимира Цемаха, людини, яку називають одним з ключових свідків у справі про знищення Боїнга у 2014 році в небі над Донбасом. Нагадаю, українські розвідники вивезли Цемаха з окупованої території. Він сам стверджував, і це є на відео, що допомагав сховати той самий бук, з якого і був збитий Боїнг. Тепер Цемах може бути відправлений до Росії в обмін на українських бранців. Принаймні, тільки так можна пояснити той факт, що він звільнений з-під варти. Але як на це відреагують у Нідерландах? Прокурори звідти просили Україну залишити Цемаха доступним для процесуальних дій. Учора з цього приводу здійнявся великий скандал. А от сьогодні вже з'явилися повідомлення про те, що навіть і без свідчень Цемаха у слідства достатньо доказів у цій справі щодо Боїнга. І вже завтра очікується нарешті завершення довгого процесу узгоджень та повернення наших хлопців з полону. Зокрема, можливо, і Олега Сенцова. Тему продовжать мої колеги. Це питання вже другий тиждень електризує інформаційну атмосферу і є топ-новиною без, власне, самої новини – звільнення українських бранців. Ми так само, як ви, приїхали. Дайте, щоб тут не теряли сознання люди. 30 серпня, київський аеропорт. Тут десятки людей, родичі і журналісти. Всі чекають на повернення українських бранців із Росії. Та за кілька годин стає зрозуміло – фальстарт, інформація передчасна. Найбільше розчарування минулого тижня. Із Росії в Київ ніякий самоліт не вилітав. На повернення трьох десятків українців, ув'язнених у Росії, без перебільшення чекають щодня. Олег Сенцов, Павло Гриб, Роман Сущенко, Олександр Кольченко, Станіслав Клих та Микола Карпюк. А ще 24 моряки. Їх усіх чекають на батьківщині, та поки що обміну немає. Вочевидь, переговори й торги тривають на найвищому міжнародному рівні. Володимир Зеленський особисто телефонував Володимиру Путіну. Я подзвонив йому, тому що я бачив рішення трибуналу міжнародного з приводу повернення наших моряків та кораблів. Я бачив, що всі строки пройшли, і ніхто нам не повертає наших хлопців. Я просто зрозумів, що ми не можемо чекати, тому що щодня щодня ми втрачаємо наших людей на фронті, і ми втрачаємо можливості впливу на Захід з приводу повернення наших моряків. Вирішили, яким чином і в який термін ми повинні повернути наших хлопців. А в українських судах відбуваються звільнення, які можна вважати провісниками обміну, певною демонстрацією України готовності до компромісу. Минулого тижня в Києві з-під варти випустили медіа-менеджера Кирила Вишинського напередодні Володимира Цемаха. Це рішення викликало величезний резонанс. Володимир Цемах – екс-керівник протиповітряної оборони Слов'янської бригади так званої ДНР 2015-го. В інтерв'ю на окупованій території розповідає, як був свідком падіння малазійського Боїнга MH17 і навіть як ховав буки, з якого було запущено ракету. Його вдалося затримати під час спецоперації в червні цього року. Військова розвідка разом зі спецпризначенцями вивела його з окупованої території. Тоді один військовий загинув, один зазнав тяжкого поранення. У Києві Цемаху інкримінували терористів. Участь у діяльності терористичної організації і організації вчинення терористичного акту, внаслідок якого загинули українські військовослужбовці. Свідчення Володимира Цемаха у справі збитого Боїнга цікаві Нідерландам. Та вчора київський суд відпустив Цемаха під особисті зобов'язання. Звільнити Цемаха Володимира Борисовича, підвати в залі суду негайно. Тепер за життя пана Цемаха буде відповідати сам пан Цемах. За інформацією, яку оприлюднила низка ЗМІ, Володимира Цемаха мали поміняти на Олега Сенцова. Та чи правда це? Офіційного підтвердження немає, як, власне, й офіційного підтвердження про узгоджені списки на обмін. При цьому масштабний обмін анонсує сам Путін. Ми фіналізуємо наші переговори по поводу обмінів. Я думаю, що він буде таким достатньо крупним, масштабним. І це вже було б хорошим шагом вперед, в сторону нормалізації.
Участь у переговорах щодо звільнення бранців Кремля бере й голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Раніше він разом з Вадимом Рабіновичем відвідав українських в'язнів у Лефортово. Ми місті з моїм колегою по партії господином Рабіновичем провідали господина Карпюка і господина Клиха. І, ну, це люди знакові для України. Вони отримали сроки лишення свободи, осуждені в Російській Федерації. Звісно, благодарність від родственників, тому що ми по просьбі родственників це робили. Благодарність від них, тому що, ну, вони відчули і не тільки привіт родини, але і те, що є внимання, є ті люди, які вот, роблять все для того, щоб вони були освобождені, якщо така можливість коли-то з'явиться. Проте коли українські бранці повернуться додому, хто зна. Жодна зі сторін не називає дат. Власне, й досі невідомо, кого саме з українських заручників Росія готова повернути і на яких умовах. І кого Україна готова віддати натомість. Андрій Кравець, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ситуація на фронті далека від миру і тиші. Тільки за минулу добу на Донбасі було більш як 20 обстрілів. Один український солдат загинув. І такі новини надходять майже щодня. Власне, можливе взаємне звільнення людей Росією та Україною, як сподіваються, на Банковій та на Заході, може і стане тим першим суттєвим кроком, який дасть змогу відновити мирний процес. Що ж ми будемо чекати? Ну, а поки що люди, які живуть поруч із лінією фронту, намагаються вже зараз зробити все можливе для мирного життя. Ігор Левинок далі з Красногорівки Донецької області. Красногорівська школа номер 2. За якихось 1,5 кілометра звідси пролягає лінія розмежування. Нічні вибухи та стрілянина і досі не дають спокою місцевим мешканцям. Тож, коли почалася відбудова школи, знайшлося чимало скептиків, які казали, що це гроші, викинуті на вітер. Сюди знову може прилетіти. Втім, красуня школа стоїть. І незабаром вона відкриє свої двері для сотень школярів, які повірили, що тут таки настане довгоочікуваний мир. Від ранку й до вечора робота кипить. Будівля змінюється на очах. Уже надбудували один поверх. Фасад утеплили. Стіни та перекриття укріпили металоконструкціями. Вікна зі стійкого скла. Врахували особливості прифронтової зони. Школа матиме автономне опалення. На сьогоднішній момент ми поміняли все. Всі наружні комунікації, всі внутрішні комунікації. Встановили сучасні системи очистки повітря, фільтрації, рекуперації. Неділя 28 травня 2017-го стала чорним днем в історії містечка. Окупанти накрили Красногорівку вогнем з артилерії та реактивних систем. Ось такий вигляд мала школа після обстрілу. Ми в Красногорівці. Це школа після обстрілу. Такі наслідки. За рік будівлю вирішують відновити. І не тільки. Зі школи планують зробити взірець. На це витрачають 100 мільйонів бюджетних гривень. Коли починали, теж було і к нам багато питань. І, я ж говорю, люди якби не всі однозначно до цього відносились. Заклад мали здати до 1 вересня. Не встигли. Є перебої з водопостачанням, часто нема електрики. Особливості життя по сусідству із війною. Із-за постійних перебоїв з водою було прийнято рішення зробити окремий вузол водоочистки і запаси води на 70 тонн. Школа завжди буде з запасом води. Якщо там, як вчора, відключили воду, на школу то ніяк не відразиться. Основні роботи всередині виконані. Класи оснащені системою протипожежної безпеки. Будуть інтерактивні дошки та інтернет. Санвузли для учнів з обмеженими можливостями. Для них мають встановити ліфт. Про ремонт Красногорівської школи знають жителі непідконтрольної території. Вони це бачать, вони вірять в Україну. Да, я думаю, що їм все більше і більше хочеться сюди повернутися, в першу чергу. Школа має сучасний спортивний майданчик. І там уже проводять уроки фізкультури. Пані Юлія – мати двох дітей. І досі не може повірити своїм очам. Були обстріли, ніхто навіть не сподівався на те, що будуть встановлювати школу. Заклад освіти розрахований на 600 школярів. Фактично тут можуть розміститися всі учні Красногорівки. Одним із показників якості робіт є те, що виконують їх місцеві будівельники, роблять школу для своїх дітей. Микола Кам'янщик дочку першокласницю вже записав до цієї школи. Школа хороша, тепла, хорошо утеплена, відремонтована на 100%.
Навчання тут має розпочатися після зимових канікул, а нині діти ходять в одну зі шкіл, яка вціліла під час масованих обстрілів. Тобто в одній школі сидить 5 директорів, там 5 учительських составів, дітки там зі всіх школ, як-то вони ютяться. Тому, звісно, школу це всі ждуть, не дождуться, коли вона відкриється. У приймах ми тут, так. Олена Михацька – директор школи, яку ремонтують. Розповідає про свій нинішній статус. Учні її школи навчаються у другу зміну. До війни у нас було 16 тисяч населення, зараз десь приблизно 10. І нема школи першого-третього ступеня. Як возити дітей? Геннадій навчається у випускному класі. Цьогоріч повернувся до Красногорівки. З 2014 року його родина мешкала в Москві. Та хлопець хоче закінчити школу, до якої пішов у перший клас. Мріє стати лікарем і жити в Україні. А в Росії не склалося? Ні, все склалося. Захотів просто додому приїхати. У департаменті освіти Донеччини переконані, розвиток саме прифронтових шкіл впливає на розв'язання конфлікту на Сході, адже саме тут починається боротьба за думки людей, обдурених ворожою пропагандою. Коли вони бачили наші школи, ось такі, а це було і Маріуполь, і Волноваха, ось, то вони були дуже вражені ось такими умовами. Їм дуже подобались такі умови, і вони кажуть, що ви молодці, ви робите все правильно. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Президент України затвердив сьогодні зміни в персональному складі Ради національної безпеки та оборони. Зеленський вивів зі складу РНБО старих посадовців, колишнього главу СБУ Василя Грицака, екс-прем'єра Гройсмана, колишнього міністра закордонних справ Павла Клімкіна та інших. Відповідно, до РНБО тепер входять нові чиновники – прем'єр Гончарук, міністр оборони Загороднюк, міністр закордонних справ Пристайко. Це рішення, хоча й формальне, але закріплює остаточну зміну влади в державі. Тепер самі ці люди за все будуть нести відповідальність. Для Америки головна тема на тижні, що минає, аж ніяк не політичні конфлікти, як зазвичай, а катаклізм природний. Ураган Доріан, за прогнозами метеорологів, міг виявитися найбільш руйнівним за всю історію, але поки що оминув Сполучені Штати і відігрався на Багамах. Нагадаю, саме цей ураган став причиною того, що Дональд Трамп скасував візит до Польщі, де мав уперше зустрітися з Володимиром Зеленським. Утім, розслаблятися зарано, цієї осені Доріан лише перший з низки буревіїв, які випробують США на міцність. Дмитро Ановченко про ситуацію на сьогодні. Навіть з космосу Доріан виглядає дуже масштабно. І це, мабуть, найголовніший доказ того, якою серйозною є ситуація. У момент, коли буревій тільки-но рушив на Америку, метеорологи, а слідом за ними і політики, говорили, він може бути більш руйнівним, ніж навіть сумнозвісна Катрина. І стихія показала, на що здатна, вдаривши по Багамах. Так виглядає зараз тропічний рай, про який мріяли мільйони туристів. Щонайменше 30 загиблих, і це не остаточна кількість. Там, де лютував Доріан, не лишилося жодного будинку, жодної навіть крихітної споруди. Тут двоповерховий будинок був, а тепер самі руїни. Це той самий випадок, коли багаті теж плачуть. Ті, хто не встиг відплисти з Багам на своїх дорогих яхтах, а самовпевнено пришвартувався в тихих гаванях, втратили все. Зруйновано все. Катери і яхти, які залишилися на Багамах, ураган закинув на суходіл. На десятки метрів від води. Це тепер острів загиблих кораблів. Негайної допомоги потребують щонайменше 70 тисяч людей, підрахували в ООН. І виділили мільйон доларів допомоги, але самі зізнаються, цих грошей недостатньо. Так усе серйозно. Така ж доля могла спіткати і Каліфорнію. Та сонячний штат Доріан милував оминув. Все обійшлося тільки зливами і повенями. Люди полегшено зітхнули. Тим часом Доріан знову набирає обертів. Посилився до третьої категорії з 5 можливих. І далі наближатиметься до узбережжя США. У Флориді буревій навіть укрив пляж кокаїном. Виніс на берег 15 пакунків із наркотиками на сотні тисяч доларів. Ну, а сьогодні найбільше нервують жителі Північної та Південної Кароліни. Літніх людей попросили сховатися в притулках, які терміново розгорнули в місцевих школах.
Я мешкаю в будинку, який зводив сам. Так ось, нам сказали, хто у дерев'яних будівлях живе, мають евакуюватися. Що мені залишалося, окрім як підкоритися? Все, що може зробити місцева влада, це встановити в таких притулках тимчасові генератори, на випадок, коли електрика зникне, та харчі підвести. Люди сюди приїжджають, ми їх реєструємо і можемо погодувати тричі на день. Так хоч спокійніше, усі під наглядом, а вдома для багатьох небезпечно. За даними американської влади, 2 мільйони людей, які живуть на Атлантичному узбережжі Сполучених Штатів, сповіщені про необхідність евакуації. Та багато американців все ж таки залишилися вдома, запаслися продуктами і паливом, а ще позабивали вікна, а двері заклали мішками з піском. Ця гавань у містечку Чарльстон, за іронією долі, називається «Порт безпека». Але розбита табличка із цим написом лежить зараз на землі, а власники суден, побачивши, що сталося на Багамах, втекли подалі. Щоправда, перед тим скинулося грошима найхоробрішому з сусідів. Джейсі залишився стерегти човни, хоча й розуміє, він безсилий проти стихії. Дуже вітряно, речі, залишені без нагляду, кружляють у повітрі. Я перебіжками пересуваюся, намагаюся бути подалі від дерев. Ну а ще оголосили, на вулицю ліпше не виходити, оскільки електричні дроти обриватимуться і падатимуть на землю, а скрізь вода. Хто в цій ситуації не сходить з екранів, так це Дональд Трамп. Президент під прицілом телекамер вивчає карти і супутникові знімки, приймає доповіді чиновників і навіть свій графік узгоджує з Доріаном. Приміром, тиждень тому через ураган Трамп скасував візит до Польщі, де мав зустрітися з українським президентом. Натомість вирушив у свою резиденцію. Ну і зараз Дональд Трамп – центральна постать новин. Коментує все від погодних прогнозів до рівня води. Для американського очільника це можливість робити те, що він вміє найкраще – виголошувати гучні заяви. Його команда навіть подумає, чи не злітати на зруйновані Багами. Для Трампа все, що відбувається, привід вкотре показати країні його передвиборче гасло про Америку, яка на першому місці, не втратила актуальності. І чим ближче до виборів, тим частіше господар Білого Дому між важливим міжнародним візитом і тим, щоб залишитися в країні, у разі, якщо в ній щось не так, вибиратиме друге. Тим більше, що за прогнозами метеорологів, цієї осені в Штатах очікують до 9 потужних ураганів, 2 з яких можуть бути ще більш небезпечними, ніж Доріан. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». А от коли ж нарешті відбудеться зустріч президентів Трампа і Зеленського? Якби не цей ураган у США, то вони б уже могли побачитись. Коли тепер відбудуться переговори, тривалий час залишалося незрозумілим. І тільки зараз з'явилися перші подробиці. Дмитро Анопченко розповість, що вдалося з'ясувати. За неофіційну інформацію з Білого Дому, Дональд Трамп особисто дав добро на зустріч із Володимиром Зеленським. Це те питання, рішення якого чекали тільки від першої особи. Жодні посередники або помічники узгодити таке не здатні. І після цього, як сказали мені дипломати, всупереч цим чуткам особливих перешкод не було. Все вперлося в щільний графік американського президента. Надто складно було вибрати дату. Невизначеність могла тривати довго, але свій календар сформувала ООН. Це і стало точкою відліку. За розкладом, затвердженим Апаратом Об'єднаних Націй, президент України має виступити на так званих високих дебатах Генасамблеї вранці 25 вересня. А глава Сполучених Штатів, і це мені підтвердили в Білому домі, вилітає в Нью-Йорк 22-го. Відповідно, щоб провести зустріч із Трампом на полях Генасамблеї, Зеленського чекають у Нью-Йорку орієнтовно з 23 по 25 число цього місяця. І це буде його перший на новій посаді візит у США. Точний графік Трампа на ці дні ще формується. Там складна історія, адже протокол президента погоджує близько десятка двосторонніх переговорів. Їх ще треба узгодити із іншими главами держав. Тож навіть якщо і визначать вікно для української зустрічі, воно буде, як то кажуть, плавке. І тому офіс українського президента до останнього не підтверджуватиме офіційно зустрічі Зеленського із Трампом, зважаючи, що час може змінитися. Але те, що така зустріч готується в кулуарах штаб-квартири ООН і що в ній є спільна зацікавленість, мені засвідчило одразу кілька джерел у дипломатичних колах. Інша річ, переговори будуть нетривалими. В середньому на такій зустрічі апарат американського президента закладає десь по 15 хвилин, ну а в Києві хотіли би більшого. І таким чином відпрацьовується інший сценарій, за яким повноцінний візит Зеленського до Сполучених Штатів із відвіданням Вашингтона, із зустрічю із Трампом, Пенсом, Помпео, ймовірно, спільним робочим ланчем і навіть, можливо, виступом перед американським конгресом можуть організувати все ж пізніше. Як варіант розглядали навіть
листопад. Ну, а поки що в Нью-Йорку у вересні переговорять коротко. Про що теж зрозуміло. Білий Дім оголосив про так зване рев'ю – перегляд програми військової допомоги Україні. Гроші потрібно розморозити і перерахувати до 30 вересня, інакше вони взагалі пропадуть. І, як сказали мені люди, знайомі із ситуацією, це однозначно політична гра, спроба вплинути на Київ. Ось тільки ніхто не розраховував, що пауза так затягнеться. Про тимчасове зупинення тимчасової допомоги оголосили напередодні запланованої зустрічі Трампа із Зеленським у Варшаві. І зараз вимушені були поставити програму військової допомоги на холд до 23-25 вересня. Тож, за підсумками розмови двох президентів у Нью-Йорку, Вашингтон буде готовий продовжити фінансування, а ось ціною яких домовленостей глави двох держав вирішать тільки особисто. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Чи є життя після парламенту? Цього року склад Верховної Ради оновився на 80%. 323 народні депутати досі жодного разу не ступали до зали під куполом. Стільки ж колишніх нардепів вийшли на ринок праці і нові обличчя минулого парламенту, і мастодонти політики. А куди подадуться найяскравіші особи Верховної Ради восьмого скликання, розповість Ксенія Барвіненко. Вони вчаться жити по-новому. Життя після Верховної Ради. Чи існує? Жити без влади. Мої враги іскренні радуються тому, що я не пройшов ВР. І без мандата. На почему? Розстатися все, що нам прийшлось. До нової Верховної Ради прийшли 424 депутати, понад 300 із них – так звані ноунейми. Люди без імені в політиці. А за парламентським бортом опинилися і політичні аксакали, і так звані нові обличчя колишньої Ради. Все в нас буде добре. Нехай нас всіх оберігає Господь. Запит на нові обличчя є перед кожними виборами. Та якщо цьогоріч у тренді актори, співаки та коміки. 5 років тому у політичній моді були журналісти та революціонери. Шлях до мандату для багатьох уже колишніх нардепів розпочався саме тут, на Майдані. Одним із таких політиків з народу був і козак Гаврилюк. Саме тут, під час Майдану, беркутівці вивели роздягнутого Михайла Гаврилюка на мороз. Потім відео, де він гідно та стійко зносить знущання, поширилося мережею. І фактично відкрило шлях козакові Гаврилюку в політику. Для Володимира Парасюка парламентським трампліном стала промова на Майдані. Завтра до 10-ї години він має піти геть! І хоча початок кар'єри в обох був яскравим, депутатський вік виявився недовгим. Судячи зі сторінки у Фейсбуці, козак Гаврилюк у пошуках роботи, а поки що вмощується серед диванних критиків, щоб стежити за україноненависниками. Хто зна, може, хоч тепер Гаврилюк знайде час на вищу освіту. Відомий майстер парламентських бойових мистецтв Володимир Парасюк до нової ради прорватися хотів, та його не зареєстрували кандидатом. Таке рішення ЦВК Парасюк намагався оскаржити та марно, хоча підтримували його і колишні колеги, принаймні в коментарях. Сергій Лещенко із когорти журналістів-депутатів у нову Верховну Раду теж не потрапив, як і інші єврооптимісти. Мустафа Найєм, Леонід Ємець, Вікторія Войціцька та Світлана Заліщук. У мене немає якоїсь депресії. Звичайно, я розчарована як політик. Я боролася за цю перемогу. Я щиро там представляла своїх виборців, боролася за їхні інтереси. Світлана Заліщук балотувалася по мажоритарці та не пройшла. Тепер думає, чим займатися далі. Я, наприклад, не заперечую, що може піти назад в журналістику і працювати з якимось журналістським виданням, чи в громадській сфері може працювати так само, чи навіть якусь бізнес-ініціативу розпочати, щось в сфері IT, не знаю, комунікації і так далі. І я бачу все це як колосальні можливості. Я на все це дивлюся з великим таким азартом, так, от себе спробувати реалізувати в цих сферах. А от перед товаришем Світлани Заліщук Мустафою Найємом відкриваються управлінські перспективи. Поки за неофіційною інформацією його розглядають як одного з кандидатів на посаду заступника голови Укроборонпрому. Я когда-то уже объяснял, что человек талантливый в чем-то одном, талантливый во всем. Борислав Береза – теж нове обличчя вже старого парламенту. Його депутатська кар'єра почалася на Майдані. Тоді він був прес-секретарем правого сектора, а до того – бізнесменом. Зараз повертаюся в бізнес. Це легко, це не тяжело, це нормально. Коли я йшов в Раду, я позбавився повністю від бізнесу, я чесно відпрацював політиком.
Я волонтерил, отдал свой долг обществу. Зараз Борислав Береза грає в театрі, має програму на радіо та веде переговори з кількома телеканалами. Словом, із персони політичної перетворюється на медійну. Я почав більше займатися сім'єю, більше свободного часу і можливостей більше з'явилося. Я буду консультувати дві компанії в плані захисту інформації, репутаційних ризиків, продвіження в медіа. Кроме этого, дописываю книгу и плюс еще заниматься буду остальными вещами, которыми давно хотел. Із депутатів, яких 2014-го під купол заніс Майдан, у 2019-му до Нової Ради не потрапив майже ніхто. Зрештою, і чимало досвідчених депутатів у липні не пройшли через виборче сито. Приміром, впливові та провладні Ігор Кононенко і Олександр Грановський програли молодим і зеленим. За парламентським бортом опинилися і голови колишніх фракцій Олег Березюк із «Самопомочі», Максим Бурбак із «Народного фронту». Та навіть найепатажніший нардеп кількох скликань Олег Ляшко. Пропустіть мене до залу. Ви не маєте. От дивіться, я хочу для історії, щоб Україна знала ваші обличчя і кожен українець. В якій царині шукатиме себе зараз головний радикал, наразі невідомо. Однак Олег Ляшко доволі активний у Фейсбуці, завзято критикує нинішню владу і обіцяє нові успіхи. Наші нові перемоги попереду. Роздає в добрі руки собак і співає хіти шансону. Розстатися все вже нам прийшлось, ведь було все у нас серйоз, дарова сентября. До слова, Олег Ляшко хоч уже й ненародний депутат, та все ж на народному утриманні, як голова партії. По політичні сили, які не пройшли у Верховну Раду, але подолали 2% бар'єр, мають право на державне фінансування. До того ж, у колишніх депутатів залишаються і державні пільги. Приміром, право на безоплатне лікування в лікарнях, у тій таки феофанії, або пріоритет на працевлаштування в органах влади. Де може себе реалізувати депутат колишній, який був? Ну, все залежить від депутата. Є люди, і ви це дуже добре знаєте, які приходили сюди в Раду якраз за імунітетом. Це люди, які є мільйонерами, мультимільйонерами, і приходили лобіювати, знову ж таки, ще мільйони собі, або захищати свої капітали. І такі люди, я думаю, так само будуть повертатися в бізнес, будуть шукати виходи на лобізм, на міністрів, на депутатів. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». А от чи можуть ще старі політики, які не потрапили до чинного парламенту, повернутися до влади, ну, або хоча б зберегти свій вплив? Запитаємо про це в політичного експерта Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що приєдналися. Отже, чи можуть старі політики ще відігратися? Чи вірите ви в це? Звичайно, що вірю, тому що ми бачимо, що серед так званих нових облич за українським прислів'ям, що занадто то недобре, є багато таких, які взагалі не розуміють, що вони роблять у Верховній Раді. Багато з них голосують за законопроекти, які не розуміють, не читають. Деякі навіть голосували, наприклад, за кандидата на посаду прем'єр-міністра і навіть не знали його прізвище вже після голосування. Тому що, знаєте, це інша крайність, яка полягає в тому, що не потрібно вдаватися, що людина, яка взагалі не розуміє, що вона робить у політиці, може ефективно працювати. Все ж таки, впевнений, що після нового скликання, після, може, довчасних парламентських виборів буде повернена велика когорта людей, які в дійсності все ж таки розбираються в державному управлінні, розуміють, що слід дотримуватись процедур в парламенті, і що парламент є все ж таки місцем для дискусій. Це додам від себе, що мені здається, що зараз не зовсім розуміють, що вони роблять у цій Верховній Раді і чинні депутати цього скликання, але ті, що не увійшли до складу коаліції. Тут питання до вас. Що б ви порадили тим політикам у Верховній Раді, які хоча до неї і потрапили, але перебувають поки у меншості? Як їм зберегти вплив на ухвалення рішень? Ну, знаєте, як говорив Іван Франко, лупайте цю скелю, тому що без активності, без медійної активності, тиску, власне кажучи, нічого в дійсності відбуватися не буде. Звичайно, що зараз зміни до регламенту, які вже пропонується нова більшість, які суттєво обмежують взагалі діяльність депутатів, коли там депутат не зможе подати окремо поправки до законопроекту, для цього потрібна група і так далі. Тому в даному випадку
спочатку, звичайно, що буде намагання обмежити, але не слід зупинятися, тому що статус депутата є статус депутата, і виборці за вас голосували, і ви повинні показувати виборців, що ви боретесь за них, і незважаючи на те, що не завжди маєте такої можливості. Тарасе, як ви вважаєте, як довго президент Зеленський зможе зберігати отаку всю повноту влади, зважаючи на повний контроль над урядом і Верховною Радою? Я думаю, що достатньо довго, але питання в тому, що це почне хитатися, як тільки почне падати рейтинг у пана Зеленського, як у будь-якої влади, тому що у нас люди очікують багато від виборів, і звичайно, що відбувається корекція рейтингу, особливо, що зараз почнеться реальне життя, питання тарифів ніхто не знімав з порядку денного, зараз бюджет будуть ухвалювати, знов останнє питання субсидій, кому слід видавати, кому не слід видавати. Ми вже знаємо, що законодавчі ініціативи є, які можуть обмежити кількість субсидіантів країни, а це знов викличе невдоволення. Незрозуміло, як буде проходити земельна реформа, чи буде захищені права людей, тому що ми те, що ми чуємо від уряду, вони хочуть провести найвульгарніший вид ринку, який може позбавити багатьох людей їхніх паїв, які вони, на жаль, потім не зможуть повернути. Тому в даному випадку, звичайно, що поки на високому рівні буде довіра, він зможе зберігати, але в нашій політиці, як показує практика, від любові до ненависті може бути просто не тільки один крок, а навіть пів кроку. Дякую за ці відповіді. Політичний експерт Тарас Загородній був на зв'язку зі студією нашої програми. І ще одну думку ми зараз почуємо спікера парламенту. Отже, як довго ще депутати працюватимуть у новому шаленому темпі монобільшості? Це назавжди чи показово для перших 7 днів? Про це ми запитали у Дмитра Разумкова, і ось що він відповів. Рада обрала темп роботи робочий. І Верховна Рада повинна працювати. Якщо ми говоримо про перші дні, то дійсно ми приймали ті законопроекти, і вперше за це відноситься до 7203. Нам обов'язково було необхідно це зробити 29 серпня, для того, щоб 3 серпня ми нарешті змогли скасувати депутатську недоторканність. Тому що якщо б ми цього не зробили, то цей процес затягнувся щонайменш до лютого місяця. Я впевнений, що ні я, ні наші громадяни не повинні чекати таких змін. І я дуже гордий тим, що ми змогли зняти недоторканність. І фактично з першого дня 2020 року таке явище, як недоторканність, вже піде до історії. А щодо законопроєктів, які були пов'язані з поданням до Конституційного суду, ми вирішили, що їх необхідно було прийняти за один фактично день, для того, щоб не робити паузи, і щоб всі ці законопроєкти в рамках діючого законодавства та регламента були направлені до Конституційного суду України. Далі ми будемо працювати оперативно, ми будемо працювати швидко, іноді, я впевнений, може трошки понаднормово, нічого, народні депутати готові працювати, і я сподіваюся, що, як і всі інші наші громадяни, тому я думаю, що це нормальний темп, він не буде цілодобовим, як це було там перші дні, але буде нормальним, робочим та ефективним. На жаль, це відбудеться вже у 2020 році, тому що зміни до Конституції вони проходять лише у два етапи, у три фактично етапи. Перший етап ви бачили, ми направили ці законопроекти до Конституційного суду, і зараз м'яч знаходиться саме на їх полі. Я сподіваюся, що вони досить швидко вивчать ці законопроекти та повернуть з коректними тими висновками, на які ми сподіваємось, до Верховної Ради. Після цього ми на одній сесії повинні будемо проголосувати 226 голосів і на наступній сесії 300 голосів. І лише після цього ці законопроекти вступлять в силу. Я сподіваюся, що на це піде не дуже багато часу. Це норми регламенту, діючого регламенту, але мені б хотіли, щоб це наступило швидше, тому що там дуже багато речей, які б дійсно зробили так, щоб Верховна Рада працювала ефективно, швидко та якісно.
Роки обговорень, місяці боротьби, тисячі обіцянок. І ось нарешті в Україні запрацював антикорупційний суд. Це саме та установа, без якої, як стверджували в НАБУ, просто неможливо подолати топ-корупцію. То що ж тепер? Перемога вже близько? І хотілося б сказати вам так, але є нюанс. Потрібно ще одне рішення Верховної Ради, щоб антикорупційний суд зміг запрацювати ефективно. Яке саме та хто взагалі тепер судитиме топ-корупціонерів, розкаже Інна Томіна. Тихе місце без машин представницького класу. Саме такий вигляд має внутрішній дворик антикорупційного суду. Принаймні, поки що. Тут щоранку паркується і суддя Маркіян Галабала. Щоправда, транспорт у нього не громіздкий, але новий і модний. По-перше, електросамокат – це зараз тренд. По-друге, він значно спрощує пересування містом у години пік. Тобто мені добирання від дому до суду займає 15 хвилин, а враховуючи, що треба проїжджати, якщо б я їхав автомобілем через Шулявський шляхопровід, який зараз ремонтується, це абсолютно недоцільно. Суддя вже має двох помічників і своє робоче місце, але в будівлі антикорупційного суду ще завершують ремонт, завозять обладнання і меблі. Та перші справи слухати вже є де, каже Галабала. Приміщення, яке нам надали, це колишнє приміщення Брокбізнесбанку. Відповідно, воно первинно планувалося не під потреби суду, а під потреби банку. Тому вже при переплануванні виходили з того, що маємо. Але в цілому зали є, їх достатньо, вони просто трошки іншої форми і меншої площі. На нормальну організацію засідань і прозорість процесу сподіваються всі – і судді, і прокурори, і особливо адвокати. В великій кількості українських судів є кімната для прокурорів і відсутня кімната для адвокатів. А це якби вже ставить на місце, хто є господарем, а хто є запрошеним гостем. Та місце має вистачити всім, навіть пресі, запевняють у суді. І хоча запускали антикорупційний суд довго і неквапливо, новосілля довелося справляти поспіхом. Приміщення шукали швидко. На ремонт витратили 12 мільйонів гривень. Заселилися оперативно. Ти бачиш, пане Богдан, як люди, ми не можемо переїхати. Бачиш, люди за один місяць роблять ремонт. У нас немає грошей, да. Офіційно антикорупційний суд почав роботу цього четверга. На відкритті президент говорить про виклики й очікування. Перед вами сьогодні дійсно великий виклик. І це не просто повернення громадянам вкраденого через покарання топ-чиновників, топ-корупціонерів нашої країни. Це повернення громадянам відчуття і віри в те, що дійсно в Україні є справедливість. Вищий антикорупційний суд – інстанція, яка має розглядати резонансні корупційні скандали із VIP-персонами на мільйони завданих державі збитків. А на лаві підсудних можуть опинитися чиновники найвищого рангу та перші особи держави – чинні й колишні. Це, по суті, суд для обраних. Тобто, звичайні люди туди не підуть. Це буде такий собі, знаєте, шоу-тайм. Але для того, щоб, власне, показати, що реформи можуть вдаватися і що правосуддя може існувати в нашій країні, власне, його робота на сьогодні необхідна. Тривалий час українська влада намагалася уникнути створення такого суду. Проте під тиском західних партнерів торік Рада все ж таки ухвалила потрібний закон. Запуск суду постійно переносився. То через скандали із конкурсним відбором, то через відсутність приміщення. І от через кілька років такої тяганини він нарешті запрацював. І судячи з кількості кримінальних проваджень, тут робота має просто кипіти. Або ж навпаки, все може закінчитися паралічем через перезавантаження. Бо сюди передадуть справи не тільки НАБУ і САП, а й місцеві суди. За попередніми підрахунками Державної судової адміністрації України, дійсно, з місцевих загальних судів до Вищого антикорупційного суду повинні надійти понад 3 тисячі кримінальних проваджень, з яких лише 190 – це ті, по яких досудове розслідування закінчувало Національне антикорупційне бюро України під процесуальним керівництвом спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А це означає, що на одного суддю припаде орієнтовно по 150-200 справ, а на кожну справу по 10-15 засідань. Ну, це просто поховає роботу нової інституції. Тобто суд не зможе розглядати ті справи, які ми, як спільнота і взагалі населення України очікує від Вищого антикорупційного суду, вони по факту будуть займатися частково бюрократичною роботою, частково закриванням справ, де строки сходять. Тобто на вироки в резонансних справах можуть піти роки, а все тому, що у законі дуже розширили поняття топ-корупції. Може так статися, що суд буде розглядати справи районних прокурорів
замість того, щоб розглядати справи відносно прем'єр-міністра, чи якогось міністра, чи народного депутата, чи колишнього, чи теперішнього. Тим часом на Банковій обіцяють змінити закон, аби у фокусі залишилися лише вершки корупції, тобто чиновники категорії А. А українці вже восени побачили перші вироки в гучних справах. Я маю зауважити, що це не 25 або 10 топів. Це не буде «Укроборонпром», державні підприємства і так далі. Це має бути все те, що розслідується детективом. А там є справи, які досить прості і швидкі в розгляді. Самі ж судді обіцяють працювати в поті чола заради справедливості і не брати хабарів. Ми, я і кожен, думаю, зі суддів зацікавлені в тому, щоб ми стали так званою success story, історією успіху. Так? Щоб ця ідея створення антикорупційного суду як окремо судової інстанції, щоб вона себе виправдала. Ну і одразу ж після старту нові судді вже мають чим зайнятися. За першу добу до антикорупційного суду надійшло 1,5 десятка справ. Інна Томіна, Максим Чеблін, Олег Невідомський. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Новий генеральний прокурор Руслан Рябошапка почав формувати свою команду, призначив першим заступником Віталія Каська. І це показове призначення. Касько вже працював у прокуратурі і у 2000-х роках, і після Майдану. Найбільше запам'ятався справою діамантових прокурорів. Нагадаю, тоді вибухнув гучний політико-кримінальний скандал, який зачепив дуже впливових людей. Зрештою, Каська за це й вичавили з прокуратури. Хто б міг тоді подумати, що він ще повернеться та й на таку високу посаду. Ось іще одна вам історія в стилі «Хто б міг подумати?». Політики в Лондоні пробили чергове дно в суперечках щодо Брекзиту. Депутати парламенту зобов'язали прем'єр-міністра просити у європейців ще раз відтермінувати вихід із ЄС. Прем'єр відповів, що краще сконає в канаві, аніж попросить Європу про відстрочку, та закликав провести дострокові вибори, щоб сам народ обрав остаточне рішення для держави. Але ідею з виборами парламентарії поки що відкидають. Чим усе це завершиться, не знає ніхто. Доля Британії ще ніколи не була настільки непевною. Тему продовжить Світлана Чернецька. Коли на цій галявині навпроти британського парламенту журналістів більше, ніж трави, це знак. У країні відбувається щось дуже важливе. Але коли тут ще й виростають ось такі намети для телевізійних трансляцій, це означає, що політична криза надовго, і чекати швидких рішень не варто. Це увійде в історію як велика боротьба за Брекзит. Парламент і уряд міряються силами, у кого більше повноважень у процесі виходу країни з ЄС. Доки депутати були в літній відпустці, новий прем'єр вирішив прибрати контроль над Брекзитом до своїх рук. І постановив припинити роботу парламенту аж на 5 тижнів. Це й стало початком серйозної політичної кризи. Утім, докладніше про це трохи згодом. А поки що давайте знайомитися із сірим кардиналом цієї колотнечі. Повернімо контроль над країною. Ні, це не популярний актор Бенедикт Камбербетч. Це чоловік, якого він грає. У фільмі «Брекзит. Не цивільна війна» Камбербетч виконує роль Домініка Камінгса. А ось він у реальному житті. Камінгс – політтехнолог. Одні вважають його генієм, інші – божевільним. Утім, саме завдяки йому ідея Брекзиту перемогла на референдумі у 2016-му. Він тісно співпрацював із Борисом Джонсоном під час агітації і зараз є його старшим радником. Усі знають, хто переміг, та не всі, яким чином. І саме Камінгса звинувачують у політичній кризі. Мовляв, його почерк видно за всіма суперечливими рішеннями прем'єра, як то призупинити роботи парламенту чи вигнати неслухняних депутатів із партії. Так сталося із 21 обранцем, зокрема, онуком сера Вінстона Черчилля та колишнім міністром фінансів. Їх попросили з фракції через відмову голосувати за вказівкою партії. Я захищатиму свою партію від тих, хто недавно в неї прийшов і намагається перетворити її у вузьку фракцію. Люди, які зараз заправляють справами в цьому уряді, їм взагалі немає діла до майбутнього консервативної партії. Ви зараз говорите про Домініка Камінгса, чи не так? І соратники прем'єра, і депутати з опозиції відкрито заявляють, країною керує сірий кардинал Камінгс. Сам він не коментує закидів, але на Даунінг-стрит-10 і днює, і ночує. Одна мудра жінка колись сказала, радники радять, а міністри вирішують. Я би хотіла попросити прем'єр-міністра пам'ятати про це стосовно його власного головного радника Домініка Камінгса.
Будьте певні щодо вашого чудового питання, то ми ведемо країну вперед, а не назад, як пропонує лідер опозиції. Наразі протистояння парламенту та уряду у найгарячішій стадії. Уже на початку наступного тижня має набути чинності закон, який забороняє так званий жорсткий Брекзит, тобто вихід з ЄС без угоди. І зобов'язує прем'єра просити в Брюсселя відтермінування. Та я ліпше буду мертвим у канаві. Тож ви краще підете у відставку з посади прем'єра, аніж проситимете про відтермінування? Дивіться, це нам коштує по мільярду фунтів на місяць. Ми цим нічого не досягаємо. Який сенс цього зволікання? Тож прем'єр робить усе, щоб до цього не дійшло. І порятунок бачить лише в єдиному – дочасних виборах. Утім, опозиція проти. Пропозиція дострокових виборів зараз – це як пропозиція яблука Білосніжці від злої королеви. Адже він пропонує не яблуко і не вибори, а отруту жорсткого Брекзиту. Без згоди парламенту дочасних виборів не буде. Тож, наймовірніше, саме зараз прем'єр зі своїм головним радником сушать голови над новим хитромудрим ходом. Серед варіантів – навіть оголошення вотуму недовіри самому собі. Утім, публіка вже втомлюється від такої винахідливості. Це не опозиція винна, це ви та Домінік Камінгс граєте в ігри з парламентом і з людьми Сполученого Королівства та усіма, хто має право голосувати. Ви граєте в ігри. Що ж, хай вони проголосують. Але ж це ваша гра, це ваш хитрий хід із проведенням виборів. Щоправда, в які ігри прем'єр не грав би, але поки всі його рішення відповідають букві закону. Це навіть підтвердили у двох судах – шотландському та лондонському. Там визнали, що зупинка роботи парламенту на 5 тижнів відповідає Конституції. Щоправда, залишився ще один суд – у Північній Ірландії. Тож журналісти не квапляться прибирати намети перед парламентом. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, «Подробиці тижня», Британське бюро телеканалу «Інтер». В Україні тепер молода головна вчителька. Міністрові освіти Ганні Новосад лише 29 років. Обіцяє вона продовжувати і навіть прискорювати реформи, започатковані попередницею Лілією Гриневич. Тож, як саме буде змінюватися нова українська школа і що вже вдалося змінити, погодьтеся, початок навчального року – це гарний привід поговорити про шкільні справи. В яких умовах зараз навчаються наші діти? І, власне, як навчаються діти в країні, яка є освітнім взірцем для українських реформ у Фінляндії? Аби з'ясувати це, наша кореспондентка Наталія Шумакова влаштувала іспит в школі в Гельсінкі і школі в Києві. Що з цього вийшло? Давайте подивимось. Два світи, два дитинства. Школа фінська. Освіта – частина нашої історії та культури. Та школа українська. Це діти зовсім іншого покоління. Еллі, Магнус та Ельза вперше йдуть до школи. Зворушливий момент. Один із найголовніших днів у житті кожного фіна. Цим дітям по 7. І від сьогодні вони навчатимуться в школі, де немає поганих і гарних учнів. А дітей готують не до іспитів, а реального життя. Київ. У перший клас іде 6-річна Оленка. Їй пощастило. Маленька киянка навчатиметься за програмою нової української школи. Отже, наступний рік мине без оцінок і виправлень червоним у зошитах. Айскрім. Діти повторюють фрази за роботом. Так вчать англійську. Це звичайна школа в Гельсінкі. Нас зустрічає пані Пауліна. У молодших класах вона вчителює вже 20 років. У нашій школі пілінгвістична програма – фінська та англійська. Наприклад, математику клас вивчає англійською. Але це наш фінський підручник, який базується на державному стандарті. Порядки у цій школі такі, як і по всій Фінляндії. Всім учням безкоштовно роздають не тільки книжки, але й зошити та канцелярію. Першачкам дарують портфелі і спортивну форму. А старшокласникам – навіть планшети. В класі смарт-дошка, камери. Для дітей є айпеди. Але всі під контролем вчителя. Ми дозволяємо використовувати смартфони, якщо діти шукають інформацію. Найкраща школа та, що біля дому, переконані фіни. Тому тут немає приватних чи елітних закладів, кажуть у тутешній агенції з питань якості освіти. Приблизно 30 років тому фіни вирішили, школа має бути однією для всіх. Це гарантувало кожному право на здобуття якісної освіти. Шкільної форми також немає. Діти ростуть вільними, а свобода і творчість – головний принцип освіти. У перших класах не більше 3 уроків на день. Багато із них на свіжому повітрі.
У Фінляндії один із найкоротших шкільних днів. Але уроки дуже інтенсивні. Освіта – це не тільки знання. Конкуренції між учнями або класами немає. Проте фінські школярі посідають перші місця у світових рейтингах якості освіти. Професія вчителя дуже престижна. Конкурс в університетах більш як 10 людей на місце. Вчитель вирішує все. Наприклад, говорить, цього року ми будемо вчитися без книжок. Взагалі. Свобода – це головне в роботі вчителя. А ще фінські школярі навіть не здогадуються, як це годинами робити домашні завдання. На підготовку діти витрачають півгодини на день. Переважно це усні завдання або проекти. Вчителі з гордістю показують їх. Тут і машини-роботи, і простенькі саморобки. Час школа для пожилих людей. Такий проект «Школи майбутнього» зробив Владик зі своїми друзями. Це вже урок в українській школі. Він нагадує цікаву гру. Яскраві парти розставлені таким чином, що діти сидять обличчями одне до одного. Школяр бачить очі, а не потилиці однокласників. Намагаємося зробити все, щоб дітям було комфортно в цьому середовищі. В Україні учнів теж хочуть не просто навчати, їх намагаються зацікавити. В понеділок учитель обирає одну тему, яку діти вивчають цілий тиждень. Сьогодні школярі роблять спільний проект «Дерево добрих справ». Діма в нас рятує тваринок, собачок. Цю ж тему інтегрують в усі предмети. В українську мову, математику і навіть малювання. Без червоної пасти і оцінок вчаться діти вже другий рік. Замість табеля – свідоцтво досягнень. Ми оцінюємо формувально. Тобто ми використовуємо педагогіку зростання, коли оцінка не є каральною. Ми говоримо дитині, акцентуємо увагу на її досягненнях і, власне, це її мотивує. Школярі не повинні боятися помилок, кажуть учителі. А ось деяких батьків лякає відсутність оцінок, розповідає Сергій Горбачов, освітній омбудсмен. Для мене головним результатом освітньої реформи, запуску НУШ, є те, що от я завжди цікавився, постійно запитую, а чи не набридає дітям у школі, чи хочуть вони йти до школи. Звичайно, різні відповіді є, але на загал я бачу помітне зростання того, що дітям стає у школі цікавіше. Вони розуміють, що вони приходять до школи спілкуватися, вчитися знаходити спільну мову, навчатися цікавим речам. І для мене важливо, що діти отримують навички суспільної комунікації. Вони починають набувати те, чого критично не вистачає українському суспільству взагалі. Освітню реформу в Україні запроваджують уже другий рік. І нова очільниця міністерства обіцяє реформу продовжувати. До речі, за приклад взяли саме фінську модель. Фінляндія, звичайно, славиться тим, що вони зуміли створити систему, принаймні для Європи, найякіснішої середньої освіти. Тому Фінляндія – така мекка освітня, куди їздили делегації українські. Але ми працювали, звичайно, над своєю школою, тому що школа має національну ідентичність. Уряд Фінляндії надав 6 мільйонів євро на допомогу Україні, саме на освіту. Значна частина цих коштів іде на підготовку вчителів. Ми впроваджуємо цей проєкт з допомоги Україні, що фінансується Міністерством закордонних справ Фінляндії та Європарламентом. Ми координуємо логістику і, звичайно, якість впровадження реформи. У Києві працює ціла команда експертів – фінські педагоги, тренери та українські вчителі. І перші результати вже є. У новій українській школі навчаються більше мільйона школярів. А шестирічна Оленка тепер вже учениця 1-го Б. Виходить із класу після першого шкільного дня. Дуже подобалося, особливо на 4 уроки. Наталія Шумакова, Богдан Саврудський, Володимир Дєдов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Такими були подробиці цього тижня. Дякую вам за увагу. До зустрічі наступної п'ятниці.